трохи повільні, з чудернацькими панцирями на спинах. 23 травня любителі природи у всьому світі відзначають День черепах. З давніх давен земноводна символізує мудрість, багатство і довголіття. І не дарма. Деякі види черепах проживають більше 100 років. Вони неодноразово ставали героями мультфільмів, кіно та комп'ютерних ігор. І обов'язково в ролі позитивних персонажів. Сухопутні черепахи, візьмемо середньоазійську, вони є, так як вони мешкають на суші, вони є повільні. Їм можна приписати якісь там повільні риси в характеру, флегматичні риси. А припустимо взяти водних черепах, ну, от, наприклад, тріонікс, м'якотіла черепаха, вона живе в воді, вона по своїй роді досить по своїй природі досить швидка і досить така агресивна. Ну, її вже не припишеш якісь повільні риси характеру, вона така є більш сангвінік, холерик, можна навіть сказати. А вже зовсім скоро велетенська флористична черепаха з'явиться у Вінниці. Її поселять поряд з Лебединим озером у парку. Експериментальний проект озеленення запропонували вінницькі зеленбудівці. Ідею запозичили в киян, але наша квітуча тортила буде більшою. Вагою майже півтони, 2 метри заввишки і 4 в довжину. Каркас для неї впродовж тижня збирали троє майстрів. Конструкцію, тому що ви бачите, тут треба вигибати і всі дуги, от, і всі то саме елементи, значить, от вони гнулись на місці тут, значить, все по розмірах, от, по ескізу, по розумію автокраном. От перевеземо і поставимо, значить, от перед водоймою. От вона буде дивитися в сторону Нюрмага. От вроді так, як в природі, що вона виходить з води і йде на виповзла на сушу. Вже на місці з каркасу за спеціальними технологіями зроблять клумбу. За нею ретельно доглядатимуть працівники зеленого господарства. Буяти вінницьке диво буде аж до пізньої осені. Пустоти, які є, вони будуть заповнятися мохом, потім ґрунтом, значить, от, і обшиватися тканиною. В тканині будуть робитися отвори і туди будуть садитися квіти. Гігантську черепаху прикрасить більше 20 видів рослин. Вирощувати їх в теплицях зеленбуду почали ще в лютому. Мох, ялівець, гвоздику, ехінацею використають для різноманітних візерунків. А от 5 000 кущів килимоподібної альтернатери піде на основу. Вона буде мати фон світлої отакої, а от самі, де там, ну як вигони, все, будуть складатися з темною. Альтернатера, вона тим хороша, що вона піддається стрижці. Її можна буде застригати, тому що черепаху потрібно буде раз в місяць, її обов'язково треба буде стригти, щоб вона мала якусь форму і все таке. Інше. І альтернатера, вона добре стрижеться, коли вона зрізається, в неї не видно, тобто струпачків не буде видно, вона буде мати ідеальну форму. Ну, очі будуть з ромашок, звісно, і будуть очки. Ну, по ідеї, повинні бути черепаха, повинна бути в очках. Облаштують ландшафт і довкола композиції. За задумкою, черепашка сидітиме на лататті. Його теж зберуть із квітів та декоративних кущиків. Новий символ Центрального парку – черепаха – з'явиться біля озера на початку літа. Орієнтовно квітуча земноводна сидітиме ось тут і, без сумніву, стане улюбленицею городян.